Всім привіт! Мене звати Дара, і ви на каналі Гар, де ми говоримо про культуру, літературу та історію. Тему сьогоднішнього випуску мені запропонував мій партнер, і ця тема насправді є дуже цікавою, тому що сьогодні ми будемо говорити про козацькі династії в Україні. Загалом ми постійно чули про козаків на уроках в школі, з якихось казок, ми чули про них десь побуті, і на основі всього почутого ми склали певний образ. Такий образ воїна, розбишаки, можливо, десь злодюжки, а десь, навпаки, борця за справедливість. Попри це, в козацтві також була і своя шляхта, її роди знаменувалися довгою та аристократичною історією, і, направду, під час моїх пошуків інформації про різноманітні аристократичні козацькі династії було так багато, що я цілком припускаю, що це відео може мати і другу частину. Власне, зараз ми і поговоримо про це, тому перед тим, як ми розпочнемо, хочу попросити вас поставити лайк, підписатись на канал, лишити коментар, аби це відео просувалося і його побачило якомога більше людей. Ну а ми починаємо говорити про козацькі династії в Україні. Першим буде рід Виговських. Рід Виговський взагалі бере свій початок з Київщини і належить до української старовинної шляхти. Назва роду найімовірніше походить від села Вигів, де Виговські мали маєток. Уже з 16 століття ці представники дрібної шляхти фігурують у різноманітних джерелах, хоча сам рід мав кілька гілок, він не був однорідним, і, очевидно, деякі з них ведуть своє коріння від родів Лучичів, Олешковичів, Давидовичів. З 17 століття Виговські служили в адміністрації Речі Посполитої, згодом вони служили в козацькій державі, проте з часом, вже після скасування козацьких вольностей, частину шляхти було позбавлено прав і переведено вже в стан міщан та селян. Звісно ж, найвідоміший представник цього роду – це Іван Виговський, гетьман війська Запорозького. Він народився приблизно в 1608 році, здобув хорошу освіту, найімовірніше в Києво-Могилянській колегії, володів кількома мовами та мав досвід служби в польському війську. У роки Хмельниччини його спочатку взяли в полон татари, проте Богдан Хмельницький викупив Івана Виговського і призначив його своїм генеральним писарем. По факту, він виступав такою правою рукою гетьмана. Взагалі, Івана Виговського вважали одним з найосвіченіших людей того часу, і саме він відповідав за всю внутрішню документацію та міжнародне листування. Після смерті Богдана Хмельницького у 1657 році козацька старшина обрала Виговського у ролі гетьмана. І взагалі правління Виговського припало на дуже складний час, тому що тоді країна стояла перед вибором, з ким об'єднатися – з Польщею, з Московією чи з Османською імперією. У 1658 році Виговський укладає Гадяцький договір з Річчю Посполитою. Цей договір передбачав створення нового окремого Великого князівства Руського у складі федерації з Польщею та Литвою. Це був дуже амбітний план, і це була така спроба перетворити Україну на рівноправну державну одиницю в Європі. Проте ця ідея, на жаль, не отримала великої підтримки серед козацтва, тому що і козаки, і селяни, вони вже звикли до союзу з Московією. Хоч цей союз був важкий та обтяжливий, проте це вже було таке щось знайоме, і вони були недовольні з союзом з Річчю Посполитою. Ситуація загострилась по-особливому, коли частина козаків виступила проти гетьмана. Виговському вдалося тоді здобути гучну перемогу над московитами в битві під Конотопом у 1659 році, але ця перемога не принесла довготривалих політичних плодів у якості, власне, підтримки Івана Виговського. Вже за кілька місяців Виговський, на жаль, зрікся влади під тиском обставин, під тиском козаків, і на його місце було обрано
Сина Богдана Хмельницького Юрія, і вже ретроспективно ми розуміємо, що це закінчилось не найкраще. Подальше життя Івана Виговського було сповнено великою кількістю драматизму, тому що він намагався повернути собі колишній політичний вплив. Але ситуація в Україні була нестабільною, союзники його зраджували, і у 1664 році Івана Виговського схопили поляки та стратили, імовірно, через підозри у зраді або змові з ворогами Речі Посполитої. Таким чином, ми можемо казати, що історія роду Виговських – це водночас історія піднесення, впливу, влади і також історія великого падіння, тому що вони пройшли шлях від дрібної шляхти до великої політики, до великих політичних впливів і залишили 100% свій слід в історії України. Іван Виговський намагався змінити геополітичне становище України, проте, на жаль, не зазнав там великого успіху, і це, звісно ж, не може засмучувати, не може не засмучувати, тому що хто знає, яка була б доля нашої країни, якби йому вдалося створити це Руське князівство і випередити, напевно, свій час цим. Далі поговоримо про відоме українське шляхетське козацьке сімейство як герцики, рід герциків. Воно походить від Симона Герцика, який був євреєм, охрещеним в 1650 році з Умані. Його син Павло Семенович Герцик був полтавським полковником у 1675-95 роках. Він був меценатом і соратником Івана Мазепи. Павло загалом мав 3 синів і 3 дочок. Серед них була Ганна Павлівна Герцик. Саме Ганна стала дружиною відомого політичного діяча та наступника Івана Мазепи, а саме Пилипа Орлика, який в 1698 році одружився з Ганною, отримав весільним посагом, тобто приданним, землі на Чернігівщині та Полтавщині, і це стало ключем до здобуття ним заможності, становлення як саме державця і становлення як певного аристократа, тому що якраз надбання Ганни Павлівни подарувало Пилипу Орлику більший вплив. Взагалі, постать Ганни є цікавою з багатьох причин. Перш за все, через її дипломатичні навички та через її відданість справам української державності. Після поразки шведів і козаків у Полтавській битві, відповідно, тоді перемогла московська армія, Пилип Орлик, Іван Мазепа та козацька старшина були вимушені опинитися в еміграції. У вигнанні чоловіка Ганни було обрано гетьманом війська Запорозького, і вже до 1711 року вона народила 3 синів. Причому один з них був похресником шведського короля Карла XII, а інший був похресником Івана Мазепи. Дуже впливові були хрещені у дітей Ганни та Пилипа. Ганна у вигнанні взяла на себе велику частку відповідальності за дітей, їх всього в родині було 7. Поки Пилип їздив по Європі в пошуках міжнародної підтримки для того, щоб звільнити Україну та об'єднати 2 її частини, Ганна по факту виступала для гетьмана певним таким надійним тилом. Причому не тільки в Швеції, але і в Німеччині, а також в Османській імперії. Вона вела листування з німецькими князями, польськими магнатами, шведськими королями. Вона намагалася допомагати у справах своєму чоловікові, а пізніше, вже після чоловіка, вона допомагала своєму синові Григору. У 1747 році шведський король Фредерік І призначив їй невеличку пенсію, проте, на жаль, про дату та місце смерті Ганни ми не маємо ніяких даних щодо цього. Загалом весь рід герциків був тісно пов'язаний з козацтвом, з українською справою
і українським простором. Вони були не тільки представниками козацьких старшин, полковниками, державними діячами. Вони також, як, наприклад, Олександра Герцик, були і в сфері українського театру, бо Олександра Герцик, вона була українською театральною актрисою. Далі ми поговоримо з вами про такий собі прям рід, як Галагани. Це козацько-старшинський рід, згодом дворянський, який був на правобережній та лівобережній Україні. Він походить від козака Івана Галагана, який походить, в свою чергу, з міста Омельники Полтавської області. Як типово майже для всього українського дворянства, цей рід виник лише з початком 18 століття з рядів козацької старшини, а лише пізніше він розбагатів та нобілізувався. Якщо всі попередні роди були в більшій мірі приємні для наших патріотичних почуттів, то я попереджаю заздалегідь, Галагани не будуть таким душевним бальзамом, тому що сам рід походить від Гната Галагана, полковника війська Запорізького та ще ряду полків. І саме цей Гнат Галаган в 1708 році зрадив українського гетьмана Івана Мазепу та перейшов на бік російського царя Петра І. Пізніше, в 1709 році, саме Гнат Галаган допоміг царським військам зруйнувати Стару або ж Чортомлицьку Січ. Важливо сказати, що Чортомлицька Січ – це взагалі культове місце. Воно стало мілітарно-політичним осердям війська Запорізького і, власне, через свою таку опозиційну діяльність наразилося одразу на ворогування з трьома державами – з Річчю Посполитою, з Московією та Кримським ханством у союзі з Османською імперією. Це і пояснює, власне, чому вони об'єдналися з Мазепою. Бо хоч військо Запорізьке, воно ворогувало з Мазепою, проте разом з ним вони виступили проти Петра І і за допомогою одного свого ворога, по факту, намагалися побити іншого. І тут ми повертаємося назад до Гната Галагана. Дізнавшись про допомогу запорожців Мазепі, царський уряд направив на Січ каральну експедицію. Прямуючи на Січ, війська цієї каральної експедиції, вони нищили козацькі містечка, вони вбивали велику кількість людей, вони спалювали села, вони топили козацькі човни. І взагалі було тоді наказано знищити максимально цю Січ. Проте захопити і зруйнувати Січ із першої спроби не вдавалося, тому що тоді війська російські зазнали чималих втрат і не могли від них ніяк оговтатися. Якраз тут, в цей такий критичний момент, на допомогу російському полковнику Яковлєву прийшов загін полковника Галагана, який дуже добре знав якраз Січ, її околиці, і він допоміг ворожим військам, зрадивши по факту запорожців, пробратися на Чортомлицьку Січ. За свою зраду запорожців Галаган отримав від Петра І великі земельні володіння та 4 села на правобережжі. А також пізніше він отримав від гетьмана Івана Скоропадського, який був призначений з волі Петра І, маєтності також і на лівобережжі. Загалом династія Галаганів була дуже впливовою, і, говорячи про видатних наступників, також можна згадати і Григорія Галагана. Він був полковником Прилуцького полку майже 20 років, брав участь у війнах проти Туреччини та коронації російської імператриці Єлизавети. Він був дуже заможним, мав понад 4 тисячі селян. Його син Іван також був прилуцьким полковником, а нащадки вже Івана потім служили на високих посадах у Російській імперії. Як ви можете побачити, більше переплетався контекст саме з російським урядом і з російським контекстом. Проте найвідоміший з Галаганів – це, напевно, Григорій Павлович Галаган. Він підтримував взагалі культурний рух український і в 1871 році заснував у Києві колегію Павла Галагана. Це приватна школа для шляхетської молоді. Після смерті Галаганів по чоловічій лінії рід припинився. Майно перейшло до доньки Марії. У шлюбі вона була Комаровська, а пізніше вже до дочки Катерини, дочки цієї Марії,
Катерини. Катерина вийшла заміж у свою чергу за графа Ламсдорфа, і за царським указом він отримав подвійне прізвище, а саме Ламсдорф-Халаган. І це прізвище мало передаватися вже майбутнім нащадкам. Далі поговоримо про таку красиву поетичну родину, яка має назву Квітки. Квітки – це козацько-старшинський рід, знову ж таки, як і більшість родів того часу, який бере свій початок з 17 століття. Спершу представники квіток були на Полтавщині очільниками певних полків, пізніше переселилися вже на Слобідську Україну, і там теж очолювали слобідські полки і пов'язали своє ім'я з облаштуванням взагалі міста Харкова. За легендою, викладеною відомим представником цього роду, а саме Григорієм Квіткою Основ'яненком, це один з найперших родів, що з'явився на тодішній Харківщині. За легендою, хлопчик-сирота на ім'я Андрій, син московського боярина, якого прозвали Квітка за надзвичайну красу, закохується у також красиву доньку київського воєводи. Разом зі своєю обраницею вони тікають на майже незаселену тоді Слобідську Україну і започатковують новий козацький рід. У 1843 році вже згаданий Григорій Квітка, який працював під таким псевдонімом, як Основ'яненко, написав оповідання, яке називається «Заснування Харкова. Старовинний переказ». Там він розповідає історію свого роду, також історію заселення Слобожанщини і, зокрема, підіймає питання того, як поставав його рід, як засновувався сам Харків. Проте ця історія має вигаданий, напівміфічний характер, і багато фактів, які там згадані, не відповідають фактажу. Рід, взагалі, Квіток має дуже глибоке історичне походження. І з того, що дійсно є правдою, це те, що вони активно брали участь у розвитку та становленні Слобожанщини. Вони були представниками військового, культурного, духовного життя цього регіону. Початково, взагалі, серед квіток переважали саме козацькі старшини. Наприклад, Афанасій або ж Опанас Квітка, він очолював Гадяцький полк. Його нащадки також обіймали високі посади у, наприклад, Харківському та Ізюмському полках. Деякі з них навіть дослужилися до бригадирів і суддів. Вони активно впливали на життя регіону. У 18 столітті Квітки вони дослужилися до дворянського стану і займали високі посади, такі як, наприклад, сенатор чи навіть губернатор. Рід Квіток, окрім Григорія Квітки Основ'яненко, також дав і Климента Квітку, про якого теж не варто забувати. Він був знаний музикознавець та фольклорист, а також був чоловіком Лесі Українки. У родині були і історики, і військово-політичні діячі, і представники духовенства, і літератори. Загалом рід Квіток, він дуже вирізнявся, тому що вони брали дуже активну участь у громадянському житті нашої країни і в своєму більш регіональному, слобожанському просторі так само. Останній рід, про який ми будемо сьогодні говорити, це рід Кочубеї. Кочубеї – це козацький рід кримсько-татарського походження. Це взагалі одна з найвпливовіших шляхетських родин в Україні. Походження роду пов'язують з кримським татарином Кучук-беєм, який після хрещення прийняв ім'я Андрій Кочубей, і його нащадки брали дуже активну участь в службі козацькому війську. Зокрема, Леонтій Кочубей був товаришем Богдана Хмельницького, а Василь Кочубей був генеральним писарем, а згодом генеральним суддею. Ім'я Василь Кочубей здебільшого пов'язують як зі старшиною промосковської орієнтації, який зрадив гетьмана Івану Мазепу тим, що написав донос московському царю, і за це Кочубея, власне, за наказом Івана Мазепу і стратили в 1708 році.
У наступні покоління Кочубеї зміцнили свої позиції серед козацької старшини. Наприклад, Василь Кочубей, він був полтавським полковником, а його донька Мотря стала легендарною постаттю через свої романтичні зв'язки з гетьманом Іваном Мазепою. Інші члени цієї родини укладали шлюбу здебільшого з представниками подібних поважних сімей, такими як, наприклад, Апостоли чи Скоропадські. У XVIII столітті Кочубеї займали активно високі посади в Гетьманщині та імперській адміністрації. Наприклад, Семен Кочубей був генеральним обозним, а Павло Васильович Кочубей також був будівничим Троїцької церкви на Диканці. Зі скасуванням Гетьманщини, якраз через свою орієнтацію більше на московський простір, ця родина зберігає свій дворянський статус, саме як дворянська еліта. У 19 столітті рід досягає вершини свого кар'єрного злету в Російській імперії. Віктор Кочубей граф, а згодом князь, очолював Міністерство внутрішніх справ та був першим державним канцлером Росії. Інші нащадки Кочубеїв, зокрема Віктор Кочубей, залишалися активними державними діячами в Російській імперії і притримувалися якраз цієї адміністрації аж до розвалу Російської імперії. Його діти, взагалі, цього Віктора Кочубея представляють останнє покоління княжого роду Кочубеїв, і зберігали вони свій вплив аж до більшовицької революції. На цьому буде все про козацькі династії. Чесно кажучи, їх дуже багато, історій дуже багато. І цілком можливо, якщо вам сподобається цей формат, ви можете дати знати про це в коментарі. Я запишу другу версію цього відео, другу частину цього епізоду з серії козацьких династій. Але перед цим я хочу попросити вас поставити лайк, залишити коментар, підписатись на цей канал, аби просувати подібного роду контент. А я дякую вам за цю розмову та до наступних розмов.